Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про військові облігації та спробуємо їх купити в Монобанку. І так, переходимо в Монобанк, в наш додаток. Авторизація. Давайте поговоримо трошки, що таке військові облігації. І, в принципі, ця вся інформація є в Монобанку, і ви можете почитати самі. Перейшовши ось тут, посерединці вверху, на ось цей такий напівпрозорий кружечок із символами банківських карток. Натискаємо на нього. І появляється меню з нашими картками та рахунками, а також зверху над картками ось такі 4 кружечка, де є військові облігації. Ось у мене третій зліва кружечок військові облігації. Давайте натиснемо на дане меню. В принципі, тут ми можемо і купити зразу облігації, але ми можемо купити їх і іншим способом, і я зараз покажу. Тут ми також можемо почитати всю інформацію про військові облігації. Військові облігації – це такі цінні державні папери. І купивши дані цінні папери, ви вкладаєте гроші в розвиток економіки України і безпосередньо у військову сферу. Тобто, придбаваючи дані цінні папери, ми наближаємо нас до перемоги. Але також це непоганий спосіб для заробітку, тому що держава нам обіцяє 11% річних, і всі вони гарантовані, і всі ці відсотки ви отримаєте. А також, що немаловажно, що ці 11% вони не оподатковуються. Якщо, наприклад, порівняти заробіток на облігаціях із заробітком на депозитах, давайте візьмемо той самий Монобанк, то тут зараз максимальний депозит, якщо вкладати гривні на рік, це 5%. Тобто військові облігації це в 2 рази більше. Навіть більше, ніж в 2 рази, тому що у нас ще мінус податки, а цих 5% за депозит, вони ще оподатковуються. Тому, в принципі, це безпрограшний варіант, і купивши дані цінні папери, ми можемо вбити зразу двох зайців. Перший – це посилити економіку України, допомогти нашій армії і непогано в кінці заробити. І так, давайте безпосередньо перейдемо до купівлі облігацій. Для цього я закрию дане меню. Вийдемо на головну сторінку. Ось наша головна сторінка Монобанку. І для того, щоб купити наші облігації, опускаємося в самий низ посерединці. Під синьою лінією є такі пункти меню. І посерединці у нас накопичення, пункт меню, накопичення. Натискаємо на накопичення. Далі у нас, от під сумою наших накопичень, ми зразу бачимо перший пункт меню. Ось цей горизонтальний купити облігації. Натискаємо на купити облігації. Далі тут у нас є також ще трошки інформації про облігації. А саме, в принципі, вся потрібна вам інформація. І для того, щоб продовжити купівлю наших облігацій, опускаємося в самий низ, натискаємо кнопочку червону «Зрозуміло». Далі нам потрібно відкрити додатковий рахунок для купівлі облігацій. І так, нам буде наданий статус новачка інвестора. Це все нюанси біржової торгівлі, вам, в принципі, це нічого не поміняє. Опускаємося в самий низ, натискаємо кнопочку «Продовжити червоню». Ми відкриваємо для вас рахунок у цінних паперах, очікуємо. Далі, кому цікаво, можете почитати даний договір. Це договір про те, що ви стаєте новачком-інвестором. І так, внизу натискаємо кнопочку червону «Продовжити». Далі на вибір нам пропонують два види облігацій. Це короткострокові і довгострокові. Ця строковість, звичайно, залежить від того, коли будуть погашені дані облігації. Короткострокові, як правило, вони погашуються до 1 року. Як ви бачите, тут зазначена дата виплати 02.11.22 року. А довгострокові будуть погашені 21.06 вже 23 році. Тобто тут вам потрібно обрати. І так, давайте продовжимо купівлю наших облігацій. І для того, щоб купити все-таки дані облігації, нам просто зараз потрібно натиснути пальцем на ті облігації, які ми обираємо. Я обираю в даному випадку короткострокові. І я натискаю на короткострокові облігації пальцем. Далі ми можемо обрати кількість, яку ми хочемо придбати. Ось цим плюсиком внизу ми можемо коригувати кількість, відповідно збільшується чи зменшується сума купівлі. Для прикладу, я куплю одну короткострокову облігацію. Для цього у нас ось тут сума 952 гривні, нижча кількість, і натискаємо кнопочку «Купити» внизу. Далі нам потрібно обрати карту, з якої ми будемо здійснювати купівлю. Я обираю свою чорну карту. Все, заявка на покупку створена. Оброблена буде заявка пізніше. Ось уже списало у нас гроші. Хоча заявляю, що заявка буде опрацьована не пізніше 11:30 наступного робочого дня. Натискаємо кнопочку внизу «Продовжити». Давайте повернемося в головне меню нашої карти.
Гроші у нас, як ви бачите, уже списано на облігації. Ось наша квитанція. Назад. Після купівлі облігації повинні появитися в наших накопиченнях. Для цього ми перейдемо внизу посередині знову ж таки на накопичення. Як бачите, у нас появився новий тут пункт – це облігації. Ось у нас такий годинничок зараз біля них. Давайте натиснемо на наші короткострокові облігації. І ми бачимо, що наша заявка в опрацюванні. Відповідно, вона буде опрацьована завтра у першій половині дня. І до цього питання я ще завтра повернусь і все вам покажу. Ну що ж, продовжимо. Сьогодні 5 травня 2022 року. І це наступний день після нашої спроби купити військові облігації. І так, внизу посерединці переходимо в накопичення. І як бачите, у нас в облігаціях вже біля відсоткової ставки в 10% немає такого годинничка. Тобто ми купили облігації, натискаємо на наші короткострокові облігації. І ось вже пішов відлік, вже нараховують відсотки по наших військових облігаціях. Ось так просто ми можемо поєднати приємне з корисним. З однієї сторони, ми допомогли нашій державі, ми допомагаємо нашій армії, можна сказати, фінансуванням. А з іншої сторони, ми можемо ще непогано заробити на даних військових облігаціях. Також хочу додати, що якщо ви ще не зареєстровані в Монобанку, то у вас є можливість зареєструватися та отримати 50 гривень кешбеку додатково. Це при умові, що ви перейдете по посиланню на Монобанк, який я залишу в описі до даного відео. На цьому в мене все. Вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Разом ми переможемо.